Я правдива виноградина, ви – галуздя. Хто в мені перебуває, а я у ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете». Світ за часів Ісуса Христа роздирали соціальні, політичні та релігійні конфлікти. Утім, незважаючи на хаос і безвихідь, люди продовжували шукати віру та надію. Тільки Ісус із Назарета зміг дати їм те, чого вони потребували. Всюди Спаситель ніс співчуття, дружбу, допомогу, зцілення та любов. Завдяки проповіді та життю Ісуса була заснована церква, яка продовжила справу свого вчителя і Господа. Минуло 2000 років. Світ змінився. Проте люди, незважаючи на конфлікти та хаос, як і раніше, шукають віру та надію. Люди приходять і безвозмездно отримують безплатну допомогу. Ніхто не спрашує, откуда ви, з якої сторони, кого підтримуєте, там, Восток чи Запад, чи Север, чи Юг. Стараюся допомагати всім, що можемо. Тобто, від розселення людей до пошуку робочих місць. Кожен день там приходять десятки людей, які поїхали з Востока, коли були воєнні дії. АДРА – Агентство допомоги та розвитку – це всесвітня організація церкви адвентистів сьомого дня. Її мета – надавати соціальну та психологічну допомогу постраждалим внаслідок екологічних, техногенних і соціальних катастроф. Безліч волонтерів з усіх куточків земної кулі постачають одяг та їжу, реставрують помешкання, будують школи та лікарні. Проект «Восточний ангел» як ідея возник в кінці июля 2014 року. И объединил вокруг себя огромное количество людей. Потом к нему подключился проект, который был организован нашей организацией АДРА. Люди жертвовали на Восток просто огромными фурами. Мы отправляли туда десятки, тысячи тонн продуктов. Было очень много людей, которые просто туда ехали, участвовали в отстройке или же в реконструкции, в восстановлении разрушенных домов. Слава Богу, что есть люди, верующие, которые решили мне помочь моему горю. Коли ми перший раз побачили зруйновані будинки, я зрозумів, війна – це страшно. Це страшно. То ми зрозуміли, що моє місце тут. Ми робили це як один із варіантів евангелізації. Що би зробив Христос? Он бы сделал больше, конечно, чем мы. Но что бы он сделал в этом непростом, сложном мире для людей, которые оказались в беде? Релігійний рух адвентистів сьомого дня зародився у 19 столітті. Його утворили люди, котрі, як і першоапостольська церква, прагнули відродження. Звершуючи місіонерське служіння, послідовники Христа поширили добру звістку у найвіддаленіші куточки земної кулі. На сьогодні численність цієї церкви у всьому світі складає близько 25 мільйонів чоловік. В Україні церква адвентистів сьомого дня як організація бере свій початок з кінця 19 століття. Проте ще за часів апостола Андрія на території сучасної України завжди жили люди, котрі дотримувалися біблійних принципів, якими нині керуються і адвентисти. Ми стараємося нести весть, ту, яку ясно і чітко Ісус Христос повелів нести в цьому світі. Это весть о спасении, весть о Его любви, весть о благодати, которую Он дарит людям. И вот это побудило Церковь Адвентиста Седьмого дня в свое время организовать капелланское служение для тех людей, которые находятся в местах лишения свободы.
там Христос упомянул об этом служении. Я был в темнице, вы пришли ко мне. И разбойник, который умер, рядом висел со Христом, и который взмолил и сказал: «Господи, помяни меня, когда придешь в Царствие Твое». Христос сказал: «Истинно говорю, тебе будешь со мною в раю». Вот это уверование этого разбойника нам открывает, что есть среди осужденных много таковых, которые готовы прийняти Христа, прийняти спасение. Це дуже важливо. Я вам скажу, що це велика підтримка і нам, хто увірував вже тут. Тут багато людей, які шукають виход, але вони його просто не можуть знайти. Люди познають через їхнє служення, через їхню допомогу, через їхню любов. Ми бачимо просто, как эта любовь проявляется на нас. Слава Иисусу Христу, что есть такие братья верные, которые в действительности живут этим. Навіть немає слів для вислову такої подяки. Ой, в мене сльози на очах. Я коні склоню і душу. Понимая свою ответственность нести людям исцеление, стараемся организовывать реабилитационные центры, которые дают шанс человеку на изменение этой жизни. Люди к нам приходят разные, и в основном это люди травмированные, люди больные, зависимые и эмоционально, психически, физически и духовно. Здесь, проходя программу реабилитации, мы видим, как на глазах люди просто оживают. Не просто перерождаются, у них меняется в первую очередь система ценностей, их не внутренний мир, эмоциональное состояние, они открываются. Раньше я никому не доверял, у меня не было никому, с предвзятым отношением ко всем относился. А сейчас, здесь хороший коллектив, я чувствую себя как дома, можно сказать. Мне не заботит мое прошлое. Я вот раньше варился в этом прошлом, а сейчас я чувствую покой. И когда человек уже понимает, что его здесь принимают, любят и готовы, и знают, как ему помочь, тогда человек начинает немножко доверять. А когда уже человек доверяет людям, Богу, тогда уже проходит процесс восстановления. Я все переложил на Бога. И все, что будет, тоже переложил на Него. Потому что я пробовал сам жить, сам бросать, сам. А теперь я понимаю, что мне не получится этого сделать одному. Такие центры очень нужны вообще наркоманам, алкоголикам, потому что они вот там вот на свободе, на улицах, в домах, они убивают себя. А вот приходит момент осознания, и человек не знает, что ему делать, не знает, куда идти, у кого просить помощи. Вот есть такое место, куда можно прийти, и тебе помогут. Наша задача – это вернуть обществу здорового, полноценного человека, трезво мыслящего. Здесь они узнают о правильном питании, о распределении своих физических нагрузок. Слава Богу, что у нас есть эти центры, потому что я вот так представляю, если бы не было этих центров, большинство этих людей, где бы они были? И в этих центрах они опять начинают чувствовать себя людьми, которые кому-то нужны. Поэтому слава Богу, что церковь этим вопросом занимается, обращает на них внимание. Двери у нас, как у Ио, открыты днем и ночью, можно приходить, можно уходить. Это те люди, которым негде жить. Они приходят, мы их берем. Такие центры дают надежду на жизнь. И также они подтверждают, что Бог есть. Это инвалидный дом милосердия. Все, которые нуждаются, те, которые желают прийти к Богу искренне. Так же, как я сам попал сюда год назад. Дело в том, что я пил, сильно пил. Жизнь была для меня безразлична. Слава Богу, что я пришел сюда. Строим для тех, которые вот негде кому жить, инвалиды. Нас Бог благословил и топливом, и у нас есть еще пасека, и сад посадили. Вот люди трудятся, хотим перейти на больше выращивать овощей, это чеснок, лук, помидоры, вот это вот все, чтобы было, и другим еще жертвовать. И действительно мы видим чудеса. И эти ребята не только свою жизнь меняют, они еще и помогают другим. Поэтому иногда думают, что этим людям нужно помогать. Но мы видим, что они сами,
Когда раскрывают свои возможности в этих центрах, когда они чувствуют поддержку таких же, как и они, они сами готовы помогать другим людям. Конечно, большая благодарность руководителям этой организации. И я думаю, что я не последний раз сюда приду. Мне понравилось. Вот уже на протяжении 6 лет Церковь Адвентистов Седьмого Дня проводит акции помощи людей в продуктах. И благодаря Господу, благодаря Его милости, эти продукты доставляются каждый вторник. Люди уверены в том, что они всегда будут с продуктами, всегда будут с помощью. Когда мы читаем Евангелие, мы видим, что прежде всего таким служением занимался сам наш Господь Иисус Христос. Он помогал бездомным, Он лечил их, исцелял, кормил. Поэтому мы видим, что если Христу было важно, эти люди, они были важны и нужны, то тем более, наверное, важно для Христа. Как мы, как церковь, как мы относимся к обездоленным, таким людям, которым нужна особая помощь. Серед інших положень церкви чільне місце займає проповідь здорового способу життя. Уже в 19 столітті, коли в медицині панувало невігластво, через юну дівчину Елен Уайт адвентистам була відкрита унікальна інформація про здоров'я. Завдяки працям Елен Уайт церква змогла усвідомити та реалізувати основні принципи здорового способу життя, викладені на сторінках Біблії. Дбати про своє тіло – це святий обов'язок віруючих людей, оскільки Бог заповів прославляти Його у тілах своїх, тобто через своє здоров'я. Сьогодні адвентисти мають найпередовіші клініки у цілому світі та використовують найсучасніші медичні технології. В Україні також є кілька медичних установ церкви адвентистів сьомого дня. Ці санаторії та центри оздоровлення здійснюють профілактику захворювань за допомогою принципів здорового способу життя, а в лікуванні віддається перевага природним методам. Унікальність нашого закладу полягає в тому, що на відміну від інших лікувальних закладів, профілактичних закладів, для нас основним є показати людям, навчити людей принципам здорового способу життя, який є фундаментом нашого здоров'я. Самі медики определяють, що вони можуть внести вклад в наше здоров'я в середньому на 10% всього лише. Фактор образу життя. На него в среднем приходится 50% влияния. И это самый влиятельный фактор для здоровья человека. И это то, что сам человек может и должен сделать для себя. Наша лечебная программа основана на том, чтобы научить человека, рассказать ему, что это такое за законы здоровья, по которым работает наш организм, наш разум. А когда людина приезжает сюда и правильно харчується, и рухається, і має можливість відвідувати, наприклад, наші богослужіння, воно все разом дає позитивний ефект. Адвентисти вірять, що людське тіло є храмом Святого Духа. Тому застосовують тристоронній підхід до здоров'я та лікування – тіло, розум і дух. Підкреслюючи взаємозв'язок між фізичним та духовним, церква виступає за утримання від шкідливих звичок і залежностей, а також пропагує здоровий спосіб життя. Ми не відокремлюємо фізичне здоров'я від духовного здоров'я, адже поняття здоров'я включає в себе поєднання цих двох моментів. І велику роль на першому місці ми віддаємо духовному здоров'ю людей. У нас проходять бесіди, у нас проходять лекції, у нас проходять богослужіння. І, звичайно, зв'язок є безпосередній, тому що в здоровому тілі здоровий дух. Спостерігаючи за пацієнтами, яких ми тут приймаємо і яких ми беремо на оздоровлення, я як лікар можу відмітити, що ті люди, які притримуються тих основних принципів здорового способу життя, вони є гармонійними людьми, вони є як духовно здоровими, так, як і наслідок уже фізично здоровими людьми.
Тобто ті основні принципи, які несе наша церква людям, вони дійсно з погляду медицини, як і традиційної, дуже важливі для життя людини. Одним із самих важливих, я рахую, принципів є здорове харчування. Це ті моменти, яких ми притримуємося тут. 21 століття – це вік швидких темпів, це офісне життя, фастфуди. І дуже важливо людям показати і розказати, що потрібно більше рухатися, що потрібно більше проявляти фізичної активності, що це треба все поєднувати із свіжим повітрям, з фізичними вправами і здоровим харчуванням, звичайно. Вот благодаря такому вот образу жизни я держусь, я не болею, и все это очень хорошо. Все это способствует молодости, продлевает жизнь, и поэтому мне вот, например, никто не дает мои годы. Когда в своей повседневной жизни я стала применять все принципы здорового образа жизни, у меня уменьшилось намного количество заболеваний, я стала очень позитивно смотреть на жизнь, повысилось настроение и вообще стала абсолютно счастливым человеком. Мы обогащаемся духовно и физически. Прогулки, утренний подъем, зарядка. Это насколько бодрит и насколько здорово. В одному з районів української столиці розташований адвентистський медичний центр, двері якого завжди відчинені для відвідувачів. Тут не тільки консультують і лікують певні захворювання, а й допомагають схуднути, кинути палити, звільнитися від інших залежностей. Також в цьому центрі можна отримати і психологічну допомогу. Створення таких центрів в тих містах, де стресів багато. Посмотрите в вікно, у нас горизонту не видно, вокруг одні дома. Это попытка создать ковчег, убежище такое, где человек может прийти и получить помощь. Цель этого центра – это три направления. Это образование, профилактика и лечение. Образование для того, чтобы помочь специалистам повысить свою квалификацию, помочь не специалистам стать специалистами. И образование для широких слоев населения. Оно уже более выглядит как профилактика. Те знания, которые мы сегодня имеем, мы должны нести другим людям, передавать. Потому что, как учил Иисус Христос, если мы имеем что-то хорошее и доброе, мы должны это передать обязательно другим людям. Значну увагу адвентисти приділяють освіті. З ініціативи церкви в різних куточках світу засновано чимало установ – дитячих садків, шкіл та вищих навчальних закладів. Зі стін адвентистських коледжів, університетів та інших центрів освіти випускаються мільйони кваліфікованих фахівців у різних сферах. А школи, дитячі садки надають початкову та середню освіту в атмосфері християнської любові та етики. Ми розуміємо, що то, что с юности будет заложено в человеческом разуме, в человеческом сознании, эти принципы добра, принципы морали, нравственности, это все поможет ему потом сформироваться целостной личностью, это все потом поможет человеку стать полноценным членом общества. Адвентистское образование, оно имеет некий особый момент, момент очень важный. Дело в том, что мы уважаем и ценим светское образование, потому что оно дает каждому человеку образование ума, оно дает научные знания, которые помогают человеку жить. Но, на наш взгляд, есть ценное в том, чтобы дать образование сердца. Мы учим детей больше служить и больше думать не о себе, а о других. Это как основа воспитания. Плюс, естественно, все предметы, которые мы изучаем в нашей школе, они тоже изучаются совершенно другой точки зрения. А наша же школа пытается через каждый предмет открыть Бога с новой стороны. У нас в коллективе каждый учитель зацікавлений дать детям серьезные, грунтовные знания с будь-якої дисциплины. Мы все над этим работаем, мы докладаем много усилий. И так как у нас не много учнів в классе, то завдяки таким зусиллям ми маємо багато відмінників в класах, ми маємо дітей, в яких горять очі до навчання, які залюбки йдуть до школи. Був мальчик,
на последнем звонке он расплакался. И когда мы разобрались, почему, он говорит, я каникул не хочу, я хочу в школу ходить. Мне так понравилось ходить в школу. У меня тут много друзей. Мне готовится в школе писаться. Тут много всего интересного. Я люблю в школе малювати. Тут набагато кращий колектив, набагато кращий мікроклімат. А саме основне, що у цій школі дитина навчається спілкуванню з Богом, навчається християнських цінностей, які звичайна школа світська цього дати не може. Знаєте, це наша давня мечта, і вона осуществилась, коли мій син пішов сюди в третій клас. Наші діти взрослі, проходять різні періоди, вони також совершають ошибки. И хотелось бы, чтобы возле них в эту минуту, когда нас нет рядом с ними, находились мудрые учителя, которые знают Бога. Ті самі цінності викладаються і в Адвентистському центрі вищої освіти. Він розташований у мальовничій лісовій зоні неподалік від столиці. Щорічно інститут випускає кваліфікованих викладачів, економістів, філологів, журналістів і богословів. Місія цього навчального закладу полягає у тому, щоб підготувати фахівців з високими моральними принципами. Дух, душа і тіло во всій повноті повинно розвиватися. Не тільки разум, или же только тело, а и внутренний мир человека. Студенты, которые выходят из Украинского адвентистского центра высшего образования, отсюда они получают вот этот фундамент. В этом институте присутствует особая атмосфера мира, любви и добра. И я здесь получил для себя особое духовное воспитание. То есть мы учим ребят быть ответственными перед обществом, друг перед другом, перед другими людьми и, конечно, перед Богом. На территории учебного заведения мы пропагандируем здоровый образ жизни, абсолютно против вредных привычек. На территории невозможно курить, употреблять алкоголь, употреблять какие-то бранные, нецензурные слова. Здесь было много прекрасных возможностей для того, чтобы реализовать себя в служении. Наше учебное заведение имеет великолепный кампус с прекрасной природой, студенческим городком, где ребята не только могут учиться, но и проживать, и даже отдыхать. На территории института есть все для того, чтобы чувствовать себя счастливым. Потому что здесь и общежитие хорошее, и условия питания хорошие, и среда очень положительная. Мы приучаем ребят к труду, потому что очень многие вещи, которые происходят здесь, в учебном заведении, делаются руками студентов. Мы верим, что все это в жизни им очень поможет, и они действительно станут духовными, развитыми интеллектуальными людьми. Своє вчення адвентисти, як послідовники Христа, засновують на Біблії. Вони вважають Слово Боже основним інструментом духовного перетворення та розвитку людини. Люди часто хочуть услышати голос Божий. І Біблія – це якраз голос Божий, який обращен кожному з нас. І це найдорогоцінніше, що тільки є на землі. Саме тому Церква Адвентистів прагне зробити Біблію доступною для кожного. Церква Адвентистів сьомого дня – є одним із засновників Українського біблійного товариства, щоб служити потребам усіх християнських церков на теренах України, служити тим, щоб надавати їм друкувати Боже Слово. Уже понад 20 років в Україні працює християнське видавництво «Джерело життя». Воно пропонує широкий асортимент літератури для тих, хто цікавиться християнськими цінностями, питаннями здоров'я та сімейного благополуччя. Каждый месяц у нас издается 19 периодических изданий для детей, для подростков, для взрослых. Мы верим, что каждый житель нашей Украины хоть однажды в своей жизни видел, держал и читал наши книги, газеты и журналы. Крім того, адвентисти проводять різноманітні семінари та програми з вивчення Святого Письма, а також громадські євангельські програми, біблійні курси, публічні акції та концерти. Адвентисти-місіонери вирушають у найвіддаленіші куточки планети.
Використання радіо і телебачення дає можливість доносити людям добру звістку, долаючи будь-які відстані. В наших теле- і радіопрограмах ми представляємо те, як сучасний християнин харчується, веде здоровий спосіб життя, вибудовує стосунки в сім'ї, виховує дітей, поклоняється Богу, як він проводить свій час. Тобто ми представляємо цілісне християнство. І це є найголовніше, що сьогодні важливо людям знати. Християнство – це щасливе щоденне життя в сім'ї, в оточенні, в суспільстві, з Богом. Ми молимося за людей, ми даємо їм поради, ми разом з ними плачемо і разом з ними радіємо. Ми разом з нашими слухачами і глядачами йдемо вперед. Ми спробуємо всі можливі методи для того, щоб донести вість Євангелія до кожного чоловіка, живущого на нашій землі. Я слышала, что такая церковь существует, но именно чем она занимается и в чем, кто туда входит, какие ее цели, я не знаю, если честно. Была бы рада узнать. Мы хотим, чтобы все люди знали о том, что есть церковь, которая твердо основывается на Божьем Слове и на Его заповедях. И мы сами не являемся совершенными людьми, а мы только стремимся к совершенству. И мы верим в совершенного Бога, который любит нас и который прощает нам наши ошибки и помогает нам стать лучше. Ну, я слышала, что это довольно-таки консервативная церковь. У нас высокие нравственные требования к церковному членству, но мы не есть собрание святых людей. Мы все понимаем, что каждый из нас может ошибаться. И к любому человеку, который искренне раскаивается, искренне идет к Богу, мы протягиваем руку помощи. Церкву адвентистів сьомого дня відвідують люди різних національностей та соціального статусу, рівня освіти і достатку, досвіду життя і фаху. Нас всіх об'єднує учення Христа і Євангелія. І ні один чоловік, який приходить до нас, не залишається без підтримки, не залишається в одиночестві. Ми відкриті для всіх. Потому что, как Иисус Христос говорит в Евангелии от Марка, всякий человек, кто верует и крестится, спасен будет. Наслідуючи приклад самого Ісуса Христа, церква звершує обряд через повне занурення у воду, символ поховання для старого життя і воскресіння для нового. Чувствую себя безумно счастливой, безумно радостной, чувствую такой окрылённости, очень благодарна Богу за этот день. Ну, это, наверное, как поиски себя, когда понимаешь, что вот твой путь, который ты должна избрать, на котором ты должна пойти. Я ощущаю радость, вдохновение на новые какие-то действия, там, может быть, поступки. И, конечно же, радость в том, что я намного ближе стала с Богом. Церква адвентистів сьомого дня усвідомлює себе як особливий духовний рух останнього часу, передбачений Біблією. Церква проповідує спасіння в Ісусі Христі, підкреслюючи незмінність та актуальність Божого закону. Це універсальний нравственний закон, який Бог оставив людям. Ми, як церква, бачимо свою особливу місію в цьому світі. В Откровенні Іоанна Богослова, в 14 главі, есть видение, Иоанн видит трех ангелов, которые проносятся над этой землей. И задача этих ангелов состоит в том, чтобы приготовить людей ко второму пришествию. И мы, как церковь, видим свою миссию как раз в этом, в приготовлении людей к пришествию Иисуса Христа. Ну, я слышала об этой церкви, как бы вам сказать, да, то, что как бы у них вроде бы суббота, это день, когда они ходят в церковь, вроде бы, да, но если я не ошибаюсь, может быть, это наоборот. Да, действительно, иногда нас называют субботниками,
потому что мы празднуем субботу, а не воскресенье. Так говорит Библия. И согласно 4 заповеди, 7-м днем недели, который Бог заповедал святить и сохранять, является именно суббота. И так поступали пророки, так поступал Христос. Мы же только следуем их примеру. И потому название нашей церкви – адвентисты седьмого дня, то есть те, которые соблюдают 7-й день недели, субботу. Суббота – это особенный день. Это день, который объединяет нас с семьей, с другими людьми. Когда мы приходим в церковь, мы общаемся. И самое главное, наверное, суббота – это день особенного общения с Богом. Вы знаете, это сложно передать, это надо почувствовать. Усе життя та діяльність церкви адвентистів сьомого дня засноване на вірі у те, що світ живе напередодні другого приходу Ісуса Христа. Це очікування і лягло в основу назви церкви – адвентисти. Від латини «адвентус», що означає «прихід». Та то событие, которое все верующие ожидают с особым трепетом и с особой радостью. Когда Иисус придет, Он установит свое царство, свой мир. И это будет мир, отличный от того, который мы имеем сейчас. Это будет мир, где нет скорбей, нет страданий, нет слез. Наша мета – допомогти кожному підготуватися до зустрічі із Богом у той день, який багато хто називає кінцем світу. А ми – тільки його початком. Початком нового світу, де царюють лише віра, надія та любов.